Запропонований 18 жовтня Європейським парламентом як консолідація діяльності з підвищення рівня обізнаності щодо феномену торгівлі людьми, особливо жінками та дітьми, також небайдужої громадки до цього явища та візуалізації глобальному рівня. Торгівля людьми є серйозний злочин та порушення прав людини. Сьогодні, 18 жовтня, у цей день, Міжнародна організація з міграції започатковує акцію, інформаційну кампанію «Продивись» у 21 областях України. Благодійна організація «Світло надії» є виконавчим партнером Міжнародної організації з міграції.